Як щодо подальших перспектив? От звільнити лівобережжя Херсонщини до кінця року. Це взагалі реально? Насправді, відразу про лівий берег. Насправді, лівий берег, він не виглядає лінійно. Тобто, якщо ви маєте на увазі форсування Дніпра зараз, то це на порядку денному, я думаю, не стоїть. Тому що це дуже важке завдання і воно не має сенсу. Оскільки для України зараз більш актуально зафіксувати фронт по Дніпру і перекинути ті сили, наші потужні, підготовлені, навчені сили, які воювали і воюють зараз, і звільняють нашу територію на Херсонському напрямку, на інші напрямки. Наприклад, Мелітопольський, наприклад, Волноваха, Маріуполь. Це є ключовими точками для того, щоб фронт російський взагалі посипався. Якщо ми перекриваємо наземний коридор з Росії через Маріуполь, Мелітополь до Криму, то тоді логістика Криму взагалі перетворюється на дуже проблематичну. Тобто кримський міст так і не запрацював до кінця, і кажуть, що за оцінками експертів десь іще мінімум півроку, а можливо більше, він буде знаходитися в такому стані. Тобто немає можливості відремонтувати, у всякому разі, до настання доброї погоди, а це буде аж десь в квітні місяці, коли можна буде активні роботи проводити. В будь-якому разі, сам Кримський міст зараз не здатний забезпечити всю логістику навіть Криму. Я вже не кажу про угруповання на лівому березі. Крім того, якщо ми проводимо успішні операції Мелітополь в напрямку Криму, то тоді ми відрізаємо і те угруповання, яке зараз знаходиться на лівому березі. І воно просто опиняється в котлі, фактично. Це такий величезний котел, але фактично він опиняється в котлі, і потім вже можна говорити і про переправи через Дніпро, щоб створювати проблеми для цього угруповання з різних флангів. Але це вже операція, яку будуть планувати Збройні сили України. Але я підкреслюю, що для нас фіксування зараз фронту по Дніпру – це дуже важлива штука. Це дуже важливо з точки зору скорочення активних фронтів, активних районів бойових дій і перенесення зусиль Збройних сил зараз на тих напрямках, які є потрібними якраз для командування Збройних сил України, для того, щоб розвивати свою стратегічну ініціативу.